Залиті городи у підвалах води по коліно. Таке підтоплення в Білій церкві спровокувала зовсім не тиса, а, здавалося б, банальний дощ. Негода, що пройшлася селом у суботу ввечері, за кілька годин перетворила його на Венецію. Наслідки потужної зливи жителі Рахівського села Біла церква ліквідовують і досі. Тут господарств та десяток будинків. Також село залишилось без світла через те, що високовольтну лінію поблизу Великого Бичкова влучила блискавка. Хоч дощі з грозами тут на рідкість, а цього разу, кажуть люди, негода дійсно вразила своєю потужністю. Дощі сильні були з градом. Течіння 2 години. Течіння 2 години почало топити, було вже невозможно встановити. Вулиці села перетворились на ріки, вода заливала двори та навіть доходила до вікон перших поверхів. Під подоконником тут була вода. На допомогу тутешнім приїхали рятувальники, які допомагали відкачувати воду з підвалів. І тут було те ж саме. Ми викачували з 5 годин вечора до 4 годин утра. Злива перетворила деякі вулиці села на ріки. Місцеві не могли навіть вийти зі своїх хат. Бачите, що тут твориться? Все добре, бо 3 пожежні, ми дзвонили на один. Було посаджено, все, дивіться, цибуля, чеснок, петрушка, все, дивіться, все потопилося. Картошка, все, буряк, все, дивіться, що тут. Свій затоплений двір показує пані Олена. Тут така вода була, що так ішло, як тисав долу. Так, що може лодкою було йти. Тут взагалі повністю було води, може було лодкою йти. Меблі, техніка, все у воді. Принесла вона з собою і купи на мулу. Жінка тішиться, що хоч худоба не постраждала. Свині були так, що довго взагалі було в воді. Ми хотіли їх спасати, той газель прийшов, що то-то. Не могли люди зайти сюди, тільки було тої води. На яку суму негода завдала збитків, поки сказати важко. Та й людям зараз ніколи підраховувати, адже роботи в їх обійстях не початий край.